З настанням літа гострі кишкові інфекції стають все більш небезпечними. Джерелом можуть бути інфіковані продукти. Ймовірність захворюваності зростає через те, пояснюють медики, що люди купують продукти в місцях стихійної торгівлі. Яку загрозу несуть такі хвороби? У сюжеті Ірини Демчук. Кишково-шлункові розлади, особливо у спеку, вже традиційні, кажуть лікарі. Неякісні продукти та неправильне харчування – їх основна причина. У обласному лабораторному центрі Держсанепідемслужби рекомендують правильно готувати їжу, продукти купувати у спеціально відведених для цього місцях та стежити за терміном їх придатності. Ми звертаємо увагу на те, щоб люди не купляли продукцію на стихійних ринках. Це є м'ясо, ковбаси, кондитерські вироби, сир, сметана, відповідно з рук. При покупці харчових продуктів обов'язково треба звертати увагу на кінцевий термін придатності та умови зберігання харчових продуктів. І при необхідності, зокрема, наприклад, в магазині ми можемо вимагати супровідну документацію, яка відповідно засвідчує якість та походження відповідно даного харчового продукту. Це якісне посвідчення, сертифікат якості, декларацію виробника. Відповідно, цю інформацію, звичайно, на стихійному ринку здобути неможливо. Ви особисто де купуєте? Я завжди ходжу тільки по магазинах, вибачте, вже. А чому ви на ринку? Ну, все-таки на ринку, ну, якщо не на стихійному, а на такому нормальному, то теж користуюся. А в основному в магазинах. Боюся за інфекції всякі. Звичайно, в магазині провірено краще. Так боюсь, правильно, вон, рядом машини їдуть, і пиль, і всі, і не знаю, хто там, яке молоко, і все. Ясно, що невідомо. Відносно мене, наприклад, я вже купую не перший рік і ще ні разу не мав ніяких проблем. Я не довіряю дуже магазинам, тому що в них там залежали товар вже. А тут домашня картопля? Домашня, і воно свіжіше, і воно виглядає краще. Отака ситуація, як на мене. Розумієте? Але, звісно, що, ну, маються якісь претензії відносно цього. Тому що, ну, якось воно не естетично, звісно, розумієте? Неестетично, якісь, може, якісь люди теж можуть там не дуже якісь, ну, мається на увазі, нема санепідемстанції, не пройшли, знаєте, от такому. Але ризико, це все ризико. Біля 200 випадків харчового отруєння у Тернополі за останні півроку зафіксував обласний лабораторний центр Держсанепідемслужби. Це на 33% більше порівнюючи з минулим роком, кажуть фахівці. Більшість хворих – діти до 14 років. З настанням літа, зокрема в області, відповідно, зростає кількість захворювання населення гострими кишковими інфекціями, так званими і гастроентероколітами. Зокрема, за 6 місяців поточного року показник захворюваності на гастроентероколіти зріс порівняно з аналогічним показником минулого року на 31,6%. Аби не захворіти, необхідно дотримуватись простих правил – мити руки перед приготуванням їжі та перед її вживанням, ретельно мити овочі та фрукти, не купувати продукти на стихійних ринках, а при покупці звертати увагу на кінцевий термін придатності та умови зберігання харчових продуктів. Хочеться застерегти всіх від придбання овочевої продукції на стихійних ринках, тому що там відсутні системи контролю. На ринках реалізація овочів дозволяється лише після проведення ветеринарно-санітарної експертизи, яка здійснюється фахівцями ветеринарної служби та наявності торгуючих довідки лабораторії ветсанекспертизи, де конкретно зазначаються фактичні рівні нітратів і їх норми. Держсанепідслужбою здійснюється моніторингові дослідження овочевої продукції на вміст нітратів та пестицидів, які реалізуються в закладах торгівлі і громадському харчуванні. Відповідно, там продукція вже перевіряється. Пам'ятаємо, запобігти захворюванню значно легше, ніж його лікувати. Ваше здоров'я залежить тільки від вас.